Сімдесят 73. три. Щось могти мати дозвіл. Нічо сміть моць. Тобі можна вже водити автомобіль? Смієш уж шоферувати авто? Тобі можна вже пити алкоголь. Смієш уж ушпить алкоголь? Тобі можна вже їздити самому за кордон? Смієш уж ість сам до заграничя? Могти. Сміть моцть. Ми можемо тут курити. Можеме туфайчить? Можна тут курити. Може файчити. Можна розрахуватися кредитною карткою. Може сату платити кредитною карткою? Можна розрахуватися чеком. Можесату платити чеком? Можна заплатити готівкою. Може са заплатіть в готовості? Можна я зателефоную. Можем си лен зателефонować? Можна я запитаю. Можем сале нічого спитать. Можу я щось сказати? Можем леніче. Йому не можна спати в парку. Не смє спать в парку. Йому не можна спати в автомобілі. nesmije spát v autě. Jemu nemožná spát na vokzáli. Nesmije spát na stanici. Možná nám přisísty. Smíme si sadnout? Možná nám menu? Můžete nám přinést jedálný lístok? Či můžeme my zaplatit okremo? Můžeme platit zvlášť?